165 хворих та одна смерть. Так господарює кір на Хмельниччині з початку року. В інфекційній лікарні кажуть, щодня привозять від 5 до 10 хворих на кір. Цьогоріч інфікуються в основному дорослі. Кір – це непроста дитяча хвороба. Ну, те, що це не дитяче, ми вже бачимо, тому що, до речі, тенденція в цьому році госпіталізуються в основному дорослі нас люди, а не діти. Щодня майже поступає 7, 8, 5. За вчорашній день поступило нових 12 чоловік на кір, свіжих виписанили 8, 12 поступило. Це всі хворі з міста, в основному це всі дорослі хворі. Знаходиться зараз 52 хворих в нас і тільки 15 дітей. Лікарі кажуть, не так страшний кір, як його наслідки. Особливо це стосується людей нещеплених. Ті, хто проходив вакцинацію, теж можуть захворіти на кір, але хвороба пройде швидко, без особливих ускладнень. Люди ж, які не мають щеплень, навіть не уявляють, на яку небезпеку себе наражають. Навіть якщо вдало пройти лікування, кір може нагадати про себе через кілька десятків років. Дуже такий коварний вірус корі. Він може залишатися на все життя в нервових клітинах. І людина, будучи здорова там 5-10 років, може відчути наслідки цієї хвороби, дії цього віруса через роки. Вірус корі вважається одним із основною причиною таких захворювань через роки, як рассіяний склероз, різні хронічні енцефаліти, епілепсія, хвороба Альцгеймера, порушення інтелекту. Специфічного лікування від кору не існує, тільки симптоматична терапія. На сьогодні існує єдиний спосіб обезпечити себе від хвороби, єдиний і абсолютно дієвий. Є захист один, це вакцинація. Більш того, це вакцинація тільки два рази в дитинстві і захищає на все життя. Якщо не від повторної хвороби, не від хвороби, то від ускладнень 100%. Цю інфекцію перемогли вже практично у всьому світі. Та в Україні ця хвороба і сьогодні вбиває людей. І винні у цьому самі ж українці, адже у 90-х в нас з'явилась мода масово відмовлятись від щеплень. З того часу, кажуть медики, спільний імунітет українців дуже знизився і нині неспроможний зупинити розповсюдження цієї хвороби. Лікарі сподіваються, що найближчим часом це питання буде врегульоване на законодавчому рівні. І в 21 столітті люди не вмиратимуть від дитячих хвороб. На розсуд батьків даємо такі питання, чи щеплювати, чи не щеплювати. Вони дозволяють собі, люди, які не мають освіти, дискутувати на ці теми. Я вважаю, що батьки, які не щеплюють своїх дітей і наражають їх на таку важку хворобу, а ще й інших людей, вони мають вплив до кримінальної відповідальності нести. Частина відповідальності лежить і на самих лікарях, адже їх завдання – розповісти про усі ризики хвороби та пояснити користь щеплень. Вони мають все ж таки не давати листочок, швидко підписати, що людина відмовляється, мама, від щеплення, а все ж таки пояснити, для чого, розповісти, гарно зібрати анамнез. Дуже багато питань, які важливі, це і зберігання вакцин, це транспортування вакцин, це техніка введення вакцин, це все має дуже гарно цим володіти персонал, який безпосередньо цим займається. На сьогодні місто та область забезпечені вакцинами проти кору. Медики запевняють, вакцина безпечна, надійна та ефективна. Адже цю вакцину використовують не лише в Україні, але й в багатьох інших європейських країнах. Якщо вакцинація в Україні досягне рівня 95%, тоді можна й не згадувати про кір. Вікторія Земба, Сергій Криштопа, підсумки тижня.